біля першої години ночі житель цієї квартири постраждало і постукав у двері і наробив шуму, що пожар сильний. Ми повибігали на двір, викликали службу МЧС даного місця. Служба спрацювала ретельно, приїхали вчасно і надали кваліфіковану допомогу. В під'їзді на даний час проживало двоє лежачих людей. Одну постраждалу син відвіз в лікарню, не знаю, який саме відділ допомоги. Другу племінниця забрала на дім. Складність пожежі полягала в тому, що балкон був обшитий легкозамісними речовинами, а саме пінопластом і пластиком. По-друге, сходові клітки були дуже задимлені.